якщо людина не має уявлення, то вона його не має. Ось так. Григорій, а ви звідки, з якої області? А ви з якої, Григорій? Я з Тернопільської. Максуд, Григорій, спой. Максуд, ти навіть сам не знаєш того, свого гімна, то що тобі співати? Вивчи, будеш знати, будеш співати. Богдан, то піди до них і спитайся. Просто бро. Сало уронили. То підніміть, помийте і з'їсте. Ніка, добрий день, як ваші справи? Ніка, все добре. Все прекрасно, завтра буде ще краще. Так. Блін, фул. Привіт вам із Пітера. Ви, як завжди, очаровательні. Вам не прошений совет. Очаровательні. Вам напрошений совет. Баньте тролей. Кажеться, що вони не влияють, но постоянное капання негатива на мозги має чоловіка в жуткую сторону. Міняє. Блін, фул. Доброго дня вам. Дякую. Так і роблю. Отже, скільки забанила. А зараз ще остальних побаню, та й все буде добре. А вам дякую за підтримку, дякую за підказку. Гарного дня вам і приємного спілкування. Не забудьте лайчика прожати, якщо вам подобається з нами спілкуватися. І якщо подобається, підписатися. Так що ось так. Максут, що таке? Подивися в гуглі і будеш знати. Каріна, хазяйство хороше у вас, природа. Так, і природа гарна. Ось. А сьогодні ми рибку ловили. На каналі був стрім. Я і мої кози на моєму основному каналі. Ось, ми ловили рибку. Так що, кому цікаво, то зайдіть, подивіться. Максут, що таке? Діана, да. Так, Оксана і Джак, Любочка, як у вас погода? У нас тепло. Оксаночка, у нас, бачите, прохолодно. Сведра вдягнула. Зранку було тепліше, а зараз натягнуло і так трошки прохолодно. Ну, нормально. Не є холодно, але і не тепло. Воно то краще, бо дощі перейшли. А як буде зразу жарити, зробить шкіру, запече, і буде тоді погано для всього. А так, воно собі поволі підсихає, дуже, дуже гарна погода. Лариса, привіт, Сарненщини. Привіт, Лариса, гарного дня вам. Діана, Оксана, привіт. Так, Росіян, ти мене достав. Ось так. Люба, ви откуда? Я з України. Тетяна, я з тобою гуляю собачкою. Добре, Таню, дякую. Гарно тобі. Гарної тобі прогулки. Богдан, світло до 22-ї вимкнуть. Як схочуть. Мені то що? В мене їсти є що. Так що я не дуже страдаю, що мені треба їсти варити, не буду мати на чому. А ще в крайньому разі грубку розпалила, в грубці наварила. Максу, ти на каком язике говориш? На українській мові розмовляю, українській солов'їній мові. Діана, Тетяна Бондар, привіт, Люба.
Все понятно. Даша, всім привіт. Діана, Даша, привіт. Олег, Люба, почему не держите баранов и овец? Олег,